6 лютого, відео Ялівці. Панкейк, горщик 2 літри, коштує 340 гривень. Голден карпет, горщик 3 літри, коштує 320 гривень. Вілтоні, вже величенький, коштує 420 гривень. Blue Star, горщик 3 літри, коштує 360 гривень. Blue Moon, горщик 5 літрів, коштує 340 гривень. Sunflower, горщик 5 літрів. У цього ялівця навесні білий приріст. Тримається досить довго. Коштує 720 гривень. Blue Spider, горщик 5 літрів. Коштує 340 гривень. Expansa Aurea Spicata. Подивіться, який гарний ялівець. Горщик 7,5 літрів. Коштує 520 гривень. І у нас ще є Expansa Variegata. Горщик 10 літрів. Коштує 540 гривень. Більший асортимент ви знайдете на сайті balsat.com.ua. Посилання на сайт і номер телефона є в шапці профілю.